Стація 12. Ісус помирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава долготерпінню Твоєму, Господи. У Твої руки віддаю Духа Мого, сказав Ісус Небесному Отцеві. Голова впала на груди. Ісус помер, звершилося. Вбивство найбільшого у світі добра відбулося. Земля затряслася і завіса в храмі роздерлася. Здригається і наша земля сьогодні від смерті. Помирають захисники, помирають діти і жінки, помирають літні люди. Хтось втрачає сина, хтось батька чи матір, хтось коханого чоловіка чи дружину, брата чи сестру. І здригається земля від невимовного гор'я. Мені страшно чути про смерть, я сумую і плачу. Господи, не дозволь мені падати в безнадію, але допоможи завжди пам'ятати, що через Твою смерть люди отримали життя вічне, що там у небі. У Домі Господньому ми зустрінемось з усіма, кого так сильно ми любили. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідно з хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша від смерті. Помолімося за вмираючих. Сина, сина.